Аве громадське. Секретар РНБО Данілов хоче перейти усією країною на латиницю. З каналу Медведчука він це вже зробив, вони всі тепер називаються «No Signal». А у нас громадське. Ми в тренді. Тепер ми знаємо, чим засідання РНБО відрізняється від БДСМ-практику. Останнього хоча б є якесь топ-слово. Ще Данілов виступає за обов'язково англійську, бо англійська – це мова цивілізованого світу. Ну так, спитайте про це вкладників B2B Джуверлі. Якою б мовою ти не писав Микола Тищенко, він не стане від цього більш цивілізованим. Навіть якщо буде Микола Тищенко. Так, і це в нас ідея секретаря Ради національної безпеки і оборони. Данілов, так а що ми обороняємо? Трою? Які там ще плани у нього по зміцненню позиції України в світі? Перейти на латинку, возити спеції з Індії, заручитись підтримкою Константинополя? Тепер Ніцой та Фаріон перепрошуються зі скрипта «Чому не державною» на «Чому не латинкою?» І у російських артистів будемо питати на кордоні «Так а що? Чий пантікапей?» Як взагалі вам ідея цієї лагідної латинізації? Напишіть в коментарях ваші думки, але пишіть латинкою. Ну, ми ж цивілізований світ. Добре, що це лише приватна думка Данілова. Насправді ніхто не буде переходити на латиницю, я сподіваюся, тому Данілов... Мені чомусь здається, що це Зеленський так робить, коли приходить на засідання РНБО. Він такий Медведчук, Єрмак, о... В Україні хочуть провести зимові Олімпійські ігри. Про це днями заявив президент України. Ну, все ясно. Ще один доказ того, що Зеленський любить сніг. Вибачте, будь ласка. Це може бути перша в історії Олімпіада, яка по бюджету вийде в плюс. Просто треба проводити її в Буковелі. Там себе звично почувати будуть тільки норвежці. О, чашка кави за 100 євро? Ха, як вдома. До речі, в збірну України з керлінгу можна відправити Олександра Трухіна, бо він навчився дуже швидко підчищати за собою. Поняли? Точно зрадіє Кличко, бо можна буде зробити чимало незаконних забудов під виглядом олімпійських об'єктів. ЖК «Бобслей». Перша черга вже здана. В Україні є великий плюс перед іншими країнами. Якщо раптом локдаун, все одно можна буде провести змагання у ресторані «Велюр». Просто назвати це штабом проведення зимової Олімпіади. Ця ідея з Олімпіадою – це дуже схоже на Зеленського, бо він такий чувак, який любить, знаєте, прям веселитись. Він такий, ні, не буду робити домашку з судової реформи, там. Я хочу санки кататися. У Києві встановлять пам'ятник борщу. Всі ви чекали на це. Це така новина, після якої хоче зробити вусами отак. І шаровари підтягнуть. У КМДА реально хочуть зробити такий монумент з подачі людини, яка на 80% складається з борщу, Євгена Клопотенка. Я думаю, Женя не зупиниться. Він спочатку вимагав визнати борщ пам'яткою ЮНЕСКО. Тепер хоче фізичний пам'ятник борщу. Що далі, Женя? Санкції НАТО проти щей? Ще трошки Клопотенко вимагатиме, щоб під час хрещення дітей окунали в борщ, бо це свята страва. Так, це один з національних символів, але пам'ятник борщу – це застигла в камені музика Олега Вінника. Розумієш, Женя? Данілов хоче перейти на латинку, Арестович хоче назвати Сірусь Україна, Клопотенко хоче пам'ятник борщу. Ми взагалі в якому році живемо? Таке відчуття, що на нас напала не Росія, а хозари. Я вважаю, що Женя перебарщує. А ви що думаєте? Напишіть в коментах. І тепер поліція очищує міста не тільки від злочинців. Це двоє поліцейських у Донецькій області забирають сміттєву урну без пояснень. Тепер люди, які купляють одяг на Хмельницькому базарі, теж під загрозою. Ну, як і всі хмельничани. Леся Нікітюк, прости. Вибач. Я не хотів, якщо що. Ти дуже стильна. Я навіть знаю, хто може стати адвокатом цієї урни, бо скоро у Іллі Киви буде адвокатське посвідчення. Адвокатська контора «Жомова яма» і партнери. Дістанемо вас з будь-якої жоми. Важко зрозуміти мотивацію поліцейських, хіба що після відставки Авакова вже не дозволяють кришувати ларьки, доводиться збирати данину з більш скромних точок. Якщо у вас є ідеї, навіщо їм це, пишіть в коментарях. Але не пишіть, будь ласка, жарти, що «Поліцейські просто забрали свого, ха-ха, мусора». Не треба. У нас культурне шоу. Ваше улюблене. Тепер цьому навчатимуть за державні бабки. Уявляєте? Михайло Поплавський запустив у своєму Неверленді факультет Тіктоку. Так, Поплавський хоче підтягнути молодь, бо звичайні студентки для нього вже застарі. Швидше за все, у Поплавського впало охоплення у Тіктоці, він вирішив собі найняти цілий факультет СММників. Уявляю собі, як хтось поступить на контракт на Тікток факультет. Прикиньте, це коштує 40 000 гривень на рік. За нашою інсайдерською інформацією, Михайло Поплавський готує до запуску ще 3 напрямки. Видавнича справа для телеграм-каналів, основи крінжу і факультет OnlyFans. Надається житло, житло у кабінеті Поплавського. У нього там окремий тік-ток-хаус. Ну і нарешті цікава новина. Днями вийшов перший трейлер «Матриці». Від себе втекти не зумієш ніяк. Ні, це не він. Ось нормальний трейлер. Його реально бачили вже всі, окрім кримчан з телефонами Xiaomi. У них зараз не так багато інтернету. Тут майже все те саме, лише тепер Нео ходить до психотерапевта, бо він не в ресурсі. Це нормально, бо в нього були дуже аб'юзивні стосунки з машинами. Складіть пазл. «Матриця» називається «Воскресіння». Плюс зовнішній вигляд Кіану Рівза. Є відчуття, що у фіналі цієї частини буде битва крашанками. Цікавий момент. Для російського глядача фільм зняв режисер Лана Вачовська, а в українському варіанті це режисерка. Такий нюанс помітила наша аналітикиня. Аналітикиця. Можна було б сказати, що в Росії тиснуть на права жінок, але це рівна країна, де у всіх немає прав. Сподіваюся, вам все ясно. Що не ясно, пишіть в коментарях. Це був перший випуск. Дякую, що дивились. Якщо не сподобалось, мене звільнять.